Друзі, мої вітання. Так вийшло, що прибрав я ячмінь. Ну і звісно треба зафрезерувати, закрити вологу, та що в землі ще залишилося. До речі, по ячменю нічого гарного в мене не вийшло. Стояв він красень, колосок був такий, я думав, що дасть всі 100% центнерів. Ну, дуже гарне вона стояла, це той, що озимий. І відповідно замолотив я його гуляючись, навіть не напрягаючись, тому що тут особливо то нічого такого не було. Треба було перебити і забрати. Колоски деякі повідпадали. Я навіть не проти, що вони повідпадали. Ну, оце ось налилось. Налилось воно, мабуть, на 5-ту частину зерна. Можна сказати, взагалі нічого. Ось. Ну, в шоці був спочатку, зараз трішечки відійшов. До речі, думав фрезерувати другою швидкістю. Але каміння таке, що першою із натягом, не то щоб з натягом, тому що солома яка не яка, але все ж таки вона забивається на лопасті фрези, на ножі фрези. Оце ось воно таке. Ну і крім того, що треба закрити влагу, бур'яни ці всі перебити, тому що вже пішов підлісок. Ячмінь стояв, вже знизу пішла зелена маса. Відповідно, його треба теж перебити туди в ґрунт, а там вже буде дощ, буде гнить. Ну і, власне кажучи, ті, хто слідкують за каналом, знають, що відламалося це все. Потім розібрав я повністю редуктор, замінив всі 3 підшипники. Ну а зараз тест-драйв, як вона працює. До речі, болт у болт завод зробив. З одної сторони не буде деформації металу і відповідно ламатися метал не буде. А з другої сторони повідкручувалися ще ці болти. І це і з тої сторони таке саме. Тече з усіх сторін. Не тече тільки на бортових. І то вон де. Видно, що. Так що це таке. Пилюга іде шалена. Вже половину я грязний, але доробити треба. Ну і вам пропоную трішечки переглянути. Спека в нас піднімається. Доки ще не так жарко. Тут раз, два, 4 заходи. Я думаю, що я його не поспішаючи зроблю. І буде все нормально. Тож, приємного перегляду.
Місцями вологи і дуже багато, особливо там під кущами. Ну і тут, скільки тут нас? Ну, сантиметрів 7, може 10, а далі земля волога. Якщо зараз не закрити, то вона пересохне геть, полопається, буде каміння. А так дивись, можливо, біологічна маса збережеться в ґрунті. Працюємо.
Ну а далі буде така сама картинка. Я думаю, що нічого там такого показувати. А це є рядочок і там два рядочки. Між деревами, де посаджені квітки, де бур'ян. Ну, позаростало, де не під'їдеш. Але там он саджанці в мене маленькі ростуть. Косою я не вибивав, залишив його. Хай краще в бур'янах росте, волога збережеться. Так що це таке. Ще така якась незрозуміла закономірність. Там, де вологи було достатньо. А цей кусок отам. Скрізь повилягав ячмінь. Відповідно, не то, що він не налився, він навіть не дозрів, пропав, скажімо так, незрозуміло. Ну, або ж рік такий, чому я так кажу, тому що сіяв я проса дозрівало, горобці, правда, вибивали, але встигав я його забрати. Овес взагалі чудово виходив. Тобто врожай 100% був, налитий був, дріб'язка не було нічого. Ну а що воно із озимим ячменем таке вийшло? Можливо, рік такий. Ну, без страт не буває. Ну, власне кажучи, на цьому все. Далі я працюю. Вам дякую за те, що ви переглянули. Заходимо на канал, підписуємося, ділимося. На все добре.